Не треба, як кажуть, нагнітати паніку. Панікувати мають росіяни, причому всі без винятку. Ну і от, до речі, очільник російської церкви патріарх Кирил знайшов чергову причину для паніки. Він заявив, що зростання кількості мігрантів загрожує росіянам втратою їхньої ідентичності. Про це пишуть пропагандистські ЗМІ. За словами Кирила, якщо кількість заробітчан зрівняється з росіянами, або ж, не дай Боже, вони ще й стануть домінувати, то Росії взагалі не стане, адже такого роду люди не стануть близькі росіянам ні по вірі, ні по культурі. Ну, а користувачі соцмереж в Україні, звісно, не могли не відреагувати на ці полум'яні промови патріарха і порадили Кирилу вже почати промальовувати себе у дитячі книжки з абетками мусульман.